серйозний, він купив корито за гривню, щось тут, блядь, ще угадаю, їбать купити. Де ви є? А Хто? що ти нам зробиш? Я тут палку в магазині, бачите, висів. Тут де заправка. Приїдь сюди, теж станеш так. Хоч покажи Хоч один відбиток, де я стукнув. Хоч один відбиток, де я стукнув, покажи. Андрій, злізь, не вилазь на машину. Включи цю анімку теж. Ти не Стань збоку, не ДМ. Стань збоку, якщо почне пиздити, ти зачіпай, блядь. Вже, мабуть, адміном жалується. Кажіть, а груп заправка біля Мірора, стукаємо по машині. Поможіть. Чуєте, до вас що, не доходить чи що? Ні, ми тупі. Ми Я тупі. бачу, що ви тупі. Дякую. Що ти бачиш? Що? Дякую, що ти бачиш, бо не кожен у нас може замітити цю тупість. Ну, то я то прекрасно бачу. Давай відійшов від тазі, різко я тобі сказав. Від тазіка? Так. Може ти сам... Ну тип, я в тазі як тільки сру. Відійшов вже. А то що буде? А що буде, якщо відійде? Йдемо по кабіні стукати. Та не чіпай його, блядь, ти що Що, до вас не доходить? Ви троє можете такого стукати і газувати, так? А що чим ми газуємо? Я взагалі не в транспорті. Та, блядь. Що, гусяри, блядь? Застукались нам? Голови постучали, сука? Хто стукав, блядь? Їжджайте, сядь, на. Та взагалі поохерівали. Не доходить з першого разу. Їбать, ПМВшники рішали, і поїздець там на мерсі, що ходить. Чуєш ти байки мені заділаний? Владик, зайдеш? Да. Ай, блядь. Сука. Я ще, блядь... Зараз лікар приїде, блядь. Зараз лікар приїде, мене ще раз задаємо. Мене з цього, за німку ще ні разу не вбивали. Ти на морально... Що, їх всіх убити? М-м. Давай ми зараз тебе скинемо, а тоді хуяр хоч семеро, блядь. Хоч до нас починай пиздити. Може я Q7 напишу просто сішлю? Бля. Ні, не піднімай, не піднімай. Зараз. Вони Не ще... піднімати. Вішай крайм без крайма, блядь, боже. Прямо сюди. Ну типа крайм діє без крайма, блядь. Це хуя хуяче, да? Ой, це не одного А, ДМ це безмарційного зв'язку. МГ інфа. МГ. А, все правильно. Ой, практично сказав. Кстати, да, ще й плюс МГ. Владик, ще й карта, окрім краєм без крайму, так ще й МГ. ДМ це... Мадаро Чиха. Сваріть. Хто МГшок? Ну він. Ну як вони приїхали сюди, йому допомогти. Ну. А, ну в принципі, да, блядь. Як вони сюди приїхали? Яким чином вони сюди знали, що треба сюди? І ще й тим більше дізналися, що ми стартуємо, блядь, такого, йобаний рот. Не піднімати. Блять, лиш не баньте печеньок, бо у них, блять, і фото пропаде від ігри вообще. Та похуй, блядь. Звідти, блядь, така Ой, вибачаюсь. Сказали мені, яка зараз заливає, блін, скаргу на 361 тисячних статіках. Блядь, всі троє без крайму, блядь. Владислав, викличе лікаря, вони приїдуть. Пам'ятаєш, як сам таким же був? От прямо один в один. Владислав, викличе лікаря. Я по деморганам бігав, блядь, за цього, звісно. І хай вони бігають. Я пам'ятаю. Андрюха, Що? а що у вас стало? Ми стукали просто по бесі, нас типи з'їбашили. Ми анімку, знаєш, це об двері постукати, типу. Нас задемеш, нам задемили. Я написав, приїдь на Больку, договорив. Хоч і сюди не їдь зараз знову. Ви кажете, не треба. Я ж кажу, приїдь на Больку.